Бути християнином – це знати Бога у Його Слові, знати у таїнствах, з Ним розмовляти через молитви і Йому на славу жити твоє чи кожен чин. І свято завжди є в такий спосіб, що ми і пригощаємося, і зустрічаємося, і разом тішимося, і разом співаємо. І це колосально великий дар нам від Бога людей – впізнавати один одного і захоплюватися на молитві, і один одного бачити і захоплюватися у щоденному житті і в тому часі, коли відпочиваємо. Дуже гарна була в церкві практика запусти. Ми прощалися з м'ясом, потім там наступний тиждень вже був сиропусти. Ми собі веселились, бавились і робили це все Богові на славу. І тут Богові на славу повстає храмовий комплекс і відпустове місце. Ми тут можемо посповідатись, прийняти причастя. Ми думаємо про дітей, будуємо для них школу. Але ми вчимося у щоденному житті бути один для одного і братом, і сестрою. І найріднішими людьми, бо Бог нас до цього покликав. І тому на початок нашого свята Богові на славу запрошую, щоб ми помолилися спокійно, так усвідомлюючи собі, що ми тим Богом живемо, дихаємо, рухаємося. Надзвичайно глибоку, але коротеньку молитву Царю Небесному. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Царю Небесному, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Переженіся на тій кольовиці, бо щастя не буде. Довинне серце, осіннє сонце, воно світі світить та мріє, все холодно мріє. Найкраще б я була, найкраще б я була, кохання не знала. Розцвітене наше дітка, рідная поправа. Ой, мамо, мамо, я люблю я, мамо, я мою ясні очі і розмовши рая. Ой, мамо, мамо, я люблю я, мамо, я мою ясні очі і розмовши рая. А ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо. Розконити все готова, і в поборі все приймаю, хай здійсниться твоє слово, душа Бога величає, я залишу храм старенький, та ікону в серці маю, і спішу усім сказати, як Марія нас кохає. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Дякуємо Богу за все, дякуємо. Yeah.
Твоя і благословена я. Перед Богом ходиш, Йому на славу живеш, всіх бачиш, своє життя як дар приймаєш і як дар даруєш. Тож просимо Тебе, Господи, благослови нас всіх, щоб ми, як Твої діти, були і ревні, і віддані, і навіть серед труднощів і випробувань з огляду на Тебе завжди щасливі. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ну, дорогі в Христі, і піст прийде, і ми знову збираємося, і кожної неділі, так як добра традиція, хрестну дорогу в парку Святого Івана Павла II. Хай вам Бог всім благословить сердечно, дуже-дуже дякую цю Руслану, оцю Тарасу, брату нашу Юрію, нашим лицарям Колумба, аніматорам, Сад Боско, пані Гані тут, отець Руслан, підказує особливе спасибі. І мої любі, кожному з вас,